Пан Андрій, я хотів би вас також ще запитати про пожвавлення ворога саме на Куп'янському напрямку. Якраз говорили про це в новинах, про те, що там навіть є просування саме з боку ворога. Чому їм важливий саме цей напрям і що скажете з цього приводу? Дійсно, вони давно хотіли, вони хочуть взяти Куп'янськ, тому що це серйозний такий транспортний вузол. От він прилягає безпосередньо к території Російської Федерації. От їм це легше зробити. Вони там концентрують зусилля, вони там направляють найбільш боєздатні частини. Зараз, якщо ми за останні 3 доби подивимось кількість атак, от в районі якраз Куп'янська, то там їх кількість 3 рази більше, ніж на інших напрямках. От вдалося їм там трошки просунутися. Це опять же пов'язано з тим, що нам не вистачає от якраз боєприпасів артилерійських, і вони дуже активно використовують свою тактичну авіацію. От, бо тому що теж тримати такий великий фронт, ну, складнувато, і таке буває. Тут не треба там прям вводити в панику. Я думаю, що наше військове командування, воно миттєво на це зреагувало, і зараз думають, як це локалізувати. Тим більше, що росіяни, розумієте, вони ж просто тупо б'ють маси оцієї по всій лінії фронту і дивляться, якогось, скажімо, багато крокової комбінації, я думаю, що вони робили. Зараз у них там трохи виходить, вони там на окремих напрямках, знаємо, що закупили оцей холодний, якось називається, це маленьке селище. Опять же, тут їх плюс в тому, що воно прилягає до Російської Федерації, їм просто там організовувати логістику.